тільки глина, натуральна сировина, і покриття полива, боросилікатне скло. То оцей посуд якраз найекологічніший, в ньому нічого ніколи не цвіте, ніякі бактерії не заводяться, за ним легко доглядати. Можна мити в посудомийках, можна ставити в мікрохвильовку, можна ставити в духовку, в піч, він все витримує. Микола Величко для виробництва глиняних виробів використовує гончарний круг. Інші, новітні й простіші техніки виготовлення кераміки гончар, каже, не сприймає. Є в тій самій кераміці литво, це можна зробити форми і лити вироби в тій формі. Але вони будуть як з-під конвеєра, як штамповка, однаковісінькі всі, не буде ніякої індивідуальності в кожному виробі. А за кругом ти сидиш, ти кожну річ, вони ніби однакові робляться. Але вона кожна відрізняється одна від одної чимось там, на якийсь міліметр більша, менша, десь глазур лягла не так, десь от з-під пальців залишаються оці боростки, вони всі різні, і кожну ти, як би сказати, наповнюєш своєю енергією. Гончар каже, оцінити ручну роботу здатні не всі. В магазині я чашечку за 40 гривень куплю, а чого у вас вона коштує 200 гривень. Їм не докажеш, що ця чашечка зроблена в 10-мільйонному екземплярі, вона однаковісінька, з-під конвеєра там по сотні тисяч в день виходить таких чашечок. А цих ручної роботи кожна вручну зроблена, і двох схожих в світі не знайдеш. Тобто ти маєш привілегію користуватися такими речами. Микола Величко каже, сприймає гончарство не як ремесло, а як творчість, без якої, каже, свого життя не уявляє. Важливо, це ніби як енергетичне наповнення йде, коли ти робиш щось своє. Микола Величко не так давно став гончарем, до того він творив у іншій площині. 15 років тому Микола Величко був поетом і працював журналістом. Одного дня він залишив на своєму робочому столі віршовану записку. Пішов шукати правду, не повернусь, доки я не знайду. Після чого залишив журналістику і кардинально змінив своє життя. На запитання, чи не має він намірі повернутися до літератури, теперішній майстер гончарства відповідає. Це ж не означає, що я не буду взагалі писати нічого. Швидше за все буду писати, але пізніше. Можливо, зараз я набираюся якогось досвіду життєвого, щоб написати щось серйозніше, навіть якийсь роман. Якщо людина чимось займається, потрібно займатися повністю віддаючи себе тому тій справі, бо це буде нечесно саме по відношенню до цієї справи, якою ти займаєшся, і в першу чергу до самого себе. А поки майстер запрошує всіх Миколину гончарню на майстер-класи поглянути, як виготовляється глиняний посуд та спробувати самому. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.